У зв'язку з значним похолоданням Державна служба з питань надзвичайних ситуацій оприлюднила повідомлення про розташування в області пунктів обігріву. У Луцьку такий один. Якщо вірити сайту обласної державної адміністрації, то знаходитись він повинен на вулиці Винниченка в будинку 39. Але поки що ми тут бачимо тільки приватні заклади. Ти кажуть, що десь тут знаходиться пункт обігріву для ні, людей. Ще ні, не знімають. Що, який? Пункт обігріву. Перший раз чую. Не знаю, я тільки заступаю на дежурство, то я не скажу, не бачу. А ви десь тут працюєте? Так. Да. Третій же. Чи знаєте, де у Луцьку пункт обігріву для людей? Які... Ні, не знаю, чесне слово. Не знаю, я живу в центрі і мені обігріву не треба. Ну, є такі люди, яким треба, обов'язково. А кажуть, на цій вулиці? Ну, вибачте, не знаю, де тут. Шукаємо, де тут знаходиться пункт обігріву. Добрий день. А ми, журналісти з телебачення, шукаємо, де пункт обігріву. Сказали, що тут десь має бути пункт обігріву. А ось слідуючий котельня у нас? Слідуючий двері? Котельня? То він в приміщенні котельні, так? Я не можу пояснити, як тут пункт обігріву. Ну, обігріву людей, які там замерзають. Бо сьогодні... Жеку? Ну, ви знаєте, я була в відпустці, я тільки перший день сьогодні вийшла на роботу. Ви знаєте, ви можете зайти в прийомну запитання. Ось так виглядає пункт обігріву. Бачимо, що... Вхід в пункт обігріву на замку, так що, напевно, доведеться мені замерзнути. Буде працювати, як будуть вгрозені, хоча б мінус 10. Є розпорядження міської влади про те, що пункт з мінус 15.